На 11-й хвилині гол забила команда господарів чемпіонату. Відзначився іспанський гравець Хірахаші. На 19-й хвилині тернополяни рахунок зрівняли, а на 62-й вийшли вперед. Двічі відзначився у ворота іспанців Юрій Заставецький. Остаточний рахунок гри – 2-1 на користь тернополян. Зазначу, зараз груповий етап чемпіонату Європи серед студентських команд. Вчора тернополяни внічию зіграли з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1. У своєму першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Тарас Бурак, новини.